Зараз говоримо про енергетику, яка упродовж понад 2 років повномасштабного вторгнення потерпає від російських загарбників. У ДТЕКу показали одну з теплоелектростанцій зсередини. Це відео офіційно опублікувала інституція, і от зараз на екрані можемо з вами бачити, як виглядає теплоелектростанція зсередини. Вона пережила масштабні атаки ворога 22 та 29 березня. На жаль, 80% генеруючих потужностей компанії уже втрачено, а 5 із 6 теплоелектростанцій, які підпорядковуються ДТЕКу, зараз серйозно пошкоджено. Ну і, власне кажучи, говорять у відомстві, що ситуація залишається надзвичайно важкою. Власне, оті кадри, які ми з вами переглядали, не знаємо, якою саме є ця теплоелектростанція. Зрештою, з міркувань безпеки тут доводиться зберігати інформаційну тишу і обговорювати з вами лише офіційну інформацію для того, аби не інформувати ворога щодо українських потужностей. Але ми з вами також знаємо, посилаючись на офіційну інформацію, про те, що Зміївська ТЕС, що на Харківщині, яка належить до Центренерго, повністю зруйнована атаками Російської Федерації. Про це повідомляє приватне акціонерне товариство Центренерго. Йдеться про станцію у Харківській області. Вона не пережила атаки Російської Федерації 22 березня і є повністю зруйнованою, але її відновлення у перспективі уже запланували. Наслідки згубні для Зміївської ТЕС. Станція повністю зруйнована. Було багато влучань саме по дороговартісному й унікальному обладнанню, каже глава наглядової ради компанії Андрій Гота. Все, що ми ремонтували з літа, готуючись до важкого опалювального сезону, зруйновано. Жоден енергоблок не працює. Ситуація навіть гірша за ту, що була наприкінці літа, коли тодішня команда не виконувала жодних ремонтів на станції. Зараз там усе понівечено. На жаль, важкою залишається ситуація у різних регіонах. В деяких працюють відімкнення світла. Росія продовжує атакувати саме енергетичну інфраструктуру. Бачите, ми з вами думали, що найгіршою ситуація буде саме взимку з 23 на 24 рік, коли Росія планувала, згідно з інформацією від міжнародних інституцій, так і від української влади, планувала занурити нашу країну у блекаут. На щастя, зиму пережили, але Росія не відмовилася від своєї терористичної тактики і продовжує влучати безпосередньо по енергетичних об'єктах. Зараз різні відомства підраховують збитки. Ми з вами розуміємо, що це достатньо складно говорити про суми, конкретні суми станом на зараз, але розуміємо, для того, аби привести енергосистему у той стан, в якому вона була до 22-го року, а от на Харківщині до ударів 22 березня, займе дуже і дуже багато часу. Можливо, це роки, можливо, це десятки років, але тут уповаємо на зусилля наших енергетиків і на міжнародну допомогу, яка у сфері фінансування енергооб'єктів, вона все ще надходить від різних країн. Рухаємося з вами далі і переходимо на міжнародну арену. І зараз поговоримо з вами про гуманітарну місію організації «Світова центральна кухня» – World Central Kitchen в оригіналі. У цій інституції повідомили про загибель своїх волонтерів через обстріл армії Ізраїля в Газі. Я для початку поясню, чому ми про них говоримо. «Світова центральна кухня» – це та міжнародна організація, яка справді допомагає українцям, на відміну від деяких інших, що досі намагаються знайти рівновагу поміж агресором і жертвою і час до часу називають російсько-українську війну так званим конфліктом. Ось так виглядало приготування страв у Дніпрі. Вони працювали у Харкові, Києві, в інших містах і селах України, що потерпали від російської агресії. Україна потребує нашої допомоги. Такими словами шеф-кухар та засновник гуманітарної організації Хосе Андрес закликав об'єднати зусилля у допомозі нашій країні. Волонтери цієї організації не залишилися осторонь тоді, коли українські та закордонні водії мерзли у довжелезних чергах на кордонах під час блокади тоді ще польських перевізників. Роздавали обіди та підтримку, адже польська сторона не забезпечувала далекобійників, що простоювали через протести усім необхідним. Світова центральна кухня працює в різних країнах, де люди потребують допомоги, зокрема гуманітарної. Волонтери розгорнули свою роботу і в Газі. Напередодні команда організації подорожувала зоною розконфлікту у 2 броньованих автомобілях із
логотипами. Незважаючи на координацію пересування з армією оборони Ізраїлю, конвой був підбитий, коли виходив зі складу Дейр-ель-Балах, де команда розвантажила понад 100 тонн гуманітарної продовольчої допомоги, доставленої морським шляхом. 7 членів команди світової центральної кухні загинули під час удару Цахалу в Газі. Це не лише атака на світову центральну кухню, це атака на гуманітарні організації, які з'являються в найжахливіших ситуаціях, коли продовольство використовується як зброя війни. Це неприпустимо, сказала генеральна директорка World Central Kitchen Ерін Гор. 7 загиблих вихідці з Австралії, Польщі, Великої Британії, особи з подвійним громадянством США та Канади та Палестини. World Central Kitchen негайно призупиняє свою діяльність у регіоні. Найближчим часом ми будемо приймати рішення щодо майбутнього нашої роботи. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху визнав обстріл автомобіля з волонтерами і назвав його, цитую, ненавмисним. На жаль, трапився трагічний випадок, коли наші сили ненавмисно вразили невинних людей у смузі Гази, сказав посадовець. Нетаньяху додав, що, цитую, на війні таке трапляється і що Ізраїль контактує з урядами і робить все, аби цього не повторилося. Я ж нагадаю, вранці 7 жовтня 2023 року бойовики руху Хамас вдерлися на територію Ізраїлю із сектора Гази, узявши під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні та захопивши десятки заручників. У відповідь Ізраїль розпочав проти бойовиків контртерористичну операцію. Наступного дня уряд Ізраїлю запровадив воєнний стан в країні. Операції досі тривають.